Говорит, что это за три? И за три мы не наши. А за три мы там. Ну я знаю, что мы під... Я знаю, что нам бюджет матчей дают, ніж Донецку. Ну ничего, переживаем якось. Проживемо. Пережили советских. Пережили немецких. Переживаем донецких. Врати, фюрери приходять і відходять, але німецький народ остається. Таку хохму. Але ця хохма дуже чітка. І тому ми дуже хочемо, щоб ми з вами гарно співпрацювали. Дай Боже вам здоров'я.